Приготування немів невістка виклала на рисовий папір обсмажену свинину, базилік, болгарський перець, розмочену локшину, фунчозу, гриби шиїтаки та деревні гриби. Усе загорнула у роли, які обсмажила у киплячій олії. Для приготування солодкого соусу чілі невістка закип'ятила пів склянки води, додала подрібнені в блендері перець чілі з чесником, соєвий соус, рибний соус та сіль. Соус варила впродовж 3 хвилин, потім додала крохмаль і варила ще 2 хвилини.